Енергійні, запальні, веселі та харизматичні. У Рівному відбулися традиційні відкриті всеукраїнські змагання із спортивних танців «Алея слави 2017». Це Захар і Олександра. Вони ще зовсім юні, проте, незважаючи на вік і невеликий досвід, впевнено почуваються на сцені і демонструють свої таланти. Конкурси у Луцьку, Львов, знову у Луцьк і Василові, і в Рівному. А не важко вам? Важко. Але ви все рівно танцюєте, так? Так. А чому? Тому що вам, напевно, подобається. Так. А що вам найбільше подобається? Вигравати кубки, медалі і дипломи. А це Вадим та Софія. Кажуть, танці – їхня стихія. Обоє займаються улюбленою справою більше 5 років. Але попри свій танцювальний досвід, разом на паркеті вони вперше. Для мене цей конкурс дуже важливий, оскільки це перший наш спільний конкурс. І мені подобається ходити в цей клуб. Тут цікаво. Що хочеться досягнути? Хочеться досягнути хороших результатів. Да, результатів. Всього участь у конкурсі взяли близько 500 дітей різних вікових категорій із різних куточків України. На паркеті пари демонстрували латиноамериканську та стандартну програму, до якої входять, до прикладу, повільний вальс, ча-ча-ча та джайв. У кожному танці є свої рухи, але критерії оцінювання є одні – це музичність, вони мають в музику танцювати, це є технічність, вони мають це робити правильно, технічно, постановка корпусу. Власне, це і є три основних аспекти та критерії відбору, якими керуються судді при визначенні переможців. До слова, одним із партнерів цьогорічного конкурсу стала громадська організація «Час дій». Громадська організація «Час дій» і завжди підтримувала і підтримує дитячі змагання, дитячі конкурси. Це дуже важлива місія в наш час – підтримувати. А саме сьогоднішні змагання з бальних танців ми підтримали, тому що дитячий танець, він такий безпосередній, чистий, особливий, цікавий. Любов Данче, Вадим Дроздюк, випуск новин.